Доброго дня, шановні колеги. Доброго дня, шановний пане Прем'єр-міністр. У мене питання до вас. Мене цікавить питання, яким чином і чи було здійснені якісь дії щодо того, щодо продовження транзитного контракту після 2019 року. Як відомо, транзитний контракт на транзит газу через Україну закінчується у 2019 році, і відповідно Україна може в разі його непродовження втратити більше 2 мільярдів гривень доларів у рік доходу. Крім цього, ми втратимо дуже важливий геополітичний важіль в переговорному процесі, а також виникне питання взагалі використання нашої газотранспортної системи. Також цікавить питання, яким чином уряд реагує на зовнішньополітичні виклики, такі як побудова газогону Nord Stream в обхід Україні. Які дії здійснюються, які ваші плани в цьому питанні? Дякую. Дякую за ваше запитання, надзвичайно важливе і стратегічне для нашої держави. Хочу підкреслити, що питання газотранспортної системи є одним із наших важливих пріоритетів. Ви знаєте, що нещодавно ми підписали меморандум з нашими європейськими партнерами щодо намірів спільного управління. Зараз йде судовий процес в Стокгольмі. Я не хотів би коментувати до того, як буде рішення. І це буде впливати в тому числі на подальші наші плани щодо управління газотранспортною системою, її розвитку і так далі. Але однозначно ми будемо боротися за наші національні інтереси. Більше того, це не тільки наші національні інтереси і наша національна безпека. Це безпека взагалі сучасної Європи щодо диверсифікації постачання газу до країн Європи. Тому ми над цим сьогодні працюємо. Більше того, ми вживаємо всі можливі заходи щодо недопущення будівництва проєктів, які несуть суто політичний, я би сказав, характер з одної сторони, а з іншої сторони несуть загрозу для національної безпеки України і країн Європи. Дякую.